Любы репертуар, які пропановує хірар до естради, запотребований публікою, цікавий для музикантів, кажуть артисти Могилевської капели. У залі городського центру культури, відпочинку і вольного часу не хапало навіть додаткових місць. Репертуар дуже цікавий, різні. Є музика з мультфільмів, є музика з, наприклад, дуже відомі фільми, як «Робін Худ», як «Звездна війна», як «Аладдін». Там багато що. Це реально праздник, музика і праздник для всіх зрителів, які приходили сьогодні в Городський дворець культури. Саундтреки до відомих кінастужок Хірар де Естрада опрацьовував сам, менавіта під симфонічний оркестр і хор капели. Любой приезд Хирарда – это праздник и для горожан, которым он предлагает свои интересные и очень серьезные программы классической музыки, симфонической музыки, а также и латиноамериканской музыки. А также большой праздник для артистов. Всегда интересно работать над новыми произведениями. И с хорошим, скажем так, дирижером. Он вносит свое видение, свое ощущение, передает все это оркестру. Вы увидите, как оркестр тянется за ним. Тут шикарная атмосфера просто. Хірар де Естрада – видатний сучасний музикант і композитор. Робота з ним, по словах артистів, це сполучення корисного з приємним, а для публіки – справжнє свято душі. Тетяна Сергійчик, Олександр Тарасов. Новини регіону.